Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я, її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях надзвичайно цікаві люди. Це письменники, видавці, громадські діячі, брати Капранові Віталій та Дмитро. Зустрічайте! Віталій та Дмитро Капранови – письменники, видавці, громадські діячі – народилися 24 липня 1967 року в місті Дубосари, нині Молдова. Виросли в Очакові Миколаївської області. Вищу освіту здобули в Уральському політехнічному інституті та Московському енергетичному інституті за фахом технічна кібернетика. 1988-го одружилися з сестрами-близнючками і переїхали до Москви. Працювали на різних посадах у фармацевтичному та виноробному бізнесі. На початку 90-х у Москві видавали українську газету «Тиндеринди» та журнал української фантастики «Брати». Тоді ж взялися за перо і почали писати свою першу книжку «Кобзар-2000». Перший книжковий проєкт уже в Україні – це каталог книжок поштою «Книгоноша». 2000 року стартувало видавництво «Зелений пес». Першою книжкою став роман Леоніда Кононовича «Я – зомбі». Добрий вечір. Доброго вечора. Рада вас вітати. І ви знаєте, я от коли готувалася до ефіру, переглядала матеріали з вашими програмами, ви завжди разом. І в мене така чомусь перша асоціація, от як у Франка, Лелі Палель, які не розлучалися практично. Не набридаєте один одному? Ну, ми разом до народження провели певний час в дуже компактному такому вигляді. Так. Тому, мабуть, тоді ми були найближчі, як можуть бути люди, а після цього вже решта відстані вже все одно далі. Тому, ну такі, розумієте? Ні, нас... ми пробували, точніше, наше життя ставило в умови, коли ми навіть в різних містах жили. Ну, це неможливо. Це дурдом повний. Я не знаю, як ви по одному живете. Це катастрофа. Це тобто вже одне ціле. А ми просто інакше не знаємо, не вміємо. І коли нас питають, як ви можете вдвох, ми завжди питаємо, ну ладно, ну як ви можете по одному? От скажіть, будь ласка, по одному жити, це гіршого нема. Це просто катастрофа. Це ж нема з ким слова сказати. Взяв з одного краю, з іншого ніхто не бере. Ну як, це і проблема, і речі, і важку вагу. Тому ми дякуємо Богу, що нас двоє, і цим користуємося з ранку до ночі, і з ночі до ранку. І іншої долі не бачимо і не хочемо, тому що, ну, а навіщо? Ні, ну якщо так пощастило. Ви знаєте, що мене ще цікавить? От ви закінчили технічні вузи, і як прийшли до письменництва, як прийшли до видавничої справи, тому що кібернетика і це ж одне те саме. Письмо. Це одне те саме. То що? А ну, розкажіть, що спільно? Вміння конструювати, вміння уловлювати взаємозв'язки. Ви розумієте, ми всі думаємо, що математика – це арифметика. Математика – це дуже складна наука, яка описує все. І вона потребує дуже уяви, серйозно розвиненої. А от серйозна висока математика потребує уяву, щоб ти в хорошій формі був і міг уявляти ці процеси, які ти пишеш, інакше воно просто не працює. І коли у нас математик в інституті була не одна, у нас все, що ми вчили, була математика. І ми зрозуміли, що математика описує будь-які процеси. В тому числі і процеси біологічні, в тому числі і процеси, не знаю, навіть сантехніка описується математикою, радіотехніка математикою, ну от хіба людські стосунки, але ну, такі, там є математики такого порядка. Коли ми прочитали працю професора Налімова «Вірогідність на модель мови», тобто це математика, яка описує мову. Тобто мову з точки зору високої, вищої, тобто найвищої математики, вірогідності, ми зрозуміли, що, мабуть, це такі спільні речі. Да, мабуть, всі науки, вони потім змикаються в одну таку глобальну велику науку, і ти можеш винирювати, ти туди зайшов, можеш винирювати там в літературі, в живопису, з усім, тому що вже маєш апарат. Мислення. А якщо з огляду на це, ви взагалі вже ті такі прагматики, які прораховують свої кроки? Так, безперечно прораховуємо. Чи навпаки, це такі творчі особисті? Безперечно, ми прораховуємо, але ніколи не вдалося нам прорахувати правильно. Ні, ну це правильно. Є такий метод в математиці ітерації. Ти прораховуєш, отримуєш результат, рахуєш помилку
і прораховуєш ще раз. І от це життя так, і життя це суцільні ітерації. Ймовірності. Да, питання рішення, куди, да, питання, куди йдемо. Справа в тому, що взагалі, як це сказати, суха, от така, от сухий розрахунок, взагалі не буває правильним ніколи. Про це навіть є теорема. Теорема Геделя, так званого, ми її так достатньо по-простому описуємо в романі «Щоденник моєї секретарки». Це, як це сказати, те, що не дає нам всім здохнути. Ну, наприклад, якщо все буде дуже логічно, да, то ви заскучаєте першою, наші глядачі другими, а ми третіми, і всі повішаємось. Так? Тому Господь Бог створив жінку і сказав, що пацани, а тепер повеселімося. І от оця нерегулярність постійна, це є така реальна математична теорема, яка доводить, що це життєво необхідно. Бо якщо структура занадто логічно збудована, вона приходить до власної суперечності. Це закон природи. А от коли в ній є такі нерегулярності, як естетика, як фантазія, як емоція, примха, так, як емоція, так? Те, от чим володіють жінки. Це не майстриня. Це теж така з теорії з розділу нерегулярності. Абсолютно точно. Це в математиці, вибачте, називається збурення. Тобто кидаєш в формулу, якби, в процес збурення, дивиш реакцію, і він характеризує процес. А жінка – це збурення, тобто, яке свого часу… Тобто штучно створюєш якусь ситуацію, ну, не штучно, да, але от нерегулярність таку, збурення кидаєш. Ну так, Господь Бог, коли створив Єву, збурення довело до грехопадіння і краха світу. От, до речі, дуже цікаве теж питання. Я хотіла б з вами детальніше поговорити про ваше, взагалі, сприйняття жінки. Тому що ваш роман «Приворот зілля», так, воно в романі йдеться про те, що всі жінки відьми, так, доводиться. В певному міру вони, власне, самі це визнають. Ну, бачите, як хтось може пишається, хтось навпаки, ну, відхрещується, хтось приховує, ну, по-різному. Так. Взагалі, як дружини ваші сприймають таку позицію? І чи це дійсно вже така визначена, зашкарубла думка? Наші дружини показали такий фокус, що просто клима нема достатньо. Вони ж теж близнючки. І коли родила, Інна родила доньку, то ми з дружиною забрали всіх дітей, які були, і поїхали до мами відпочивати. Це Очаков, а родила доньку в Москві. І от вони нам показали фокус, що в Очакові моїй дружині стало погано, і не могла підвестися з ліжка, викликали швидку, поки мама наша не сказала: слухай, напевно, Інка в Москві родить. Позвонили в Москву, і її вже вдома не було, і та народила, ця підвелася на власні ноги, 1500 кілометрів. Мобільних телефонів не було. І ще у нас телефон вдома не працював в Очакові, і Дмитро бігав до сусідів, тобто взагалі інформації не було жодної. І от коли жінка може одна другу відчути на відстані в 1500 кілометрів, то потім буде доводити, що вона не відьма, розумієте? Ну це, можливо, не відьмацтво, це зв'язок такий. Ну давайте назвемо це якось інакше, якщо вам легше. Якщо вам це відьмацтво називати треба не відьмацтвом, давайте назвемо астральним зв'язком, наприклад. Надприродні здібності. Ну так, всі жінки, перше, мають надприродні здібності. По-друге, українська жінка має надзвичайну силу. Українська жінка сильна, як ні жодна. А хіба у них є вибір? Скажіть, будь ласка. Це вже інше питання. Живучи з чоловіками, хіба жінки можуть по-іншому поводитися? Це вже інше питання. Тут вже можна поговорити про це, тому що, дивіться, всі знають, що українці чудові вояки, так? Але вони дуже добре воюють за чужі армії. Всі говорять, от ми сьогодні зранку читали якраз Вишиванова Василя, який Габсбург. Він пише: українці найкращі у світі вояки. Так? Найкращі в світі вояки, і це не тільки він пише, які не мають власної держави. Так? Парадокс. Так? А з іншого боку, я найкращий у світі вояк. Я пішов в похід, наприклад, на Польщу. Награбував додому до жінки. Прийшов, віддав їй трофеї, віддав їй завойоване, те, що називалося козацький хліб. Так? Здобич віддав. Вона молодець. Тепер на нас нападають вороги. Ті самі москалі чи ляхи. Я відбиваюся від них, приходжу додому і нічого не приніс. Ще й поранений. І жінка говорить: ти знов побився? Не ти переможець, так, а ти знов побився. Ти мало того, там не орана, тут не доїна, там не підпиляна, тут, значить, не прибита. А ти десь ходив, ти бився?
Ти коли йдеш воювати за чужу армію в наймах, ти приносиш додому зарплатню. Коли ти свій дім захищаєш, у тебе суцільні збитки. Жінка цього терпіти не може. Ага, от в чому. Тут знову, шукайте жінку, так, у всіх проблемах. Ну, принаймні, це цікаво. Шукати жінку у всіх проблемах, принаймні, цікаво. Тому що ми, є у нас на цю тему своя теорія, ми в одній книжці в якійсь читали, що чоловіка Господь Бог створив за зразком і подобою своєю. Так? Всі знають цю книжку. Взагалі людину. Так. Ні, стоп. О, починається. Ні, значить, чоловіка. Творити щось за своїм зразком – це досить просто. У тебе є зразок, ти робиш таке саме. Так? А коли Господь робив жінку, у нього не було зразка. Тому жінка є акт чистої Божої творчості. Тобто він її вигадав як творчий, значить, злет. Як знаєте. Це диво Господнє насправді перше. І не дивно, що потім все це обернулося несподіваною стороною, бо творчість завжди обертається до творця несподіваною якоюсь стороною. От, але так, от, і саме ця її сущність жіноча, вона не дає їй спокою і не дає чоловікам спокою, оскільки чоловік – це клон Господа Бога, так чи інакше. Ну, кожен в міру своїх можливостей, тому що Господь, перш за все, творець, і схожий на Господа Бога той чоловік, який творець. Творить щось, так? Ну, там, книжку напише. Ну, як мінімум, родину творить, так? Як мінімум, творить країну, родину. Країну, так, країну, родину, місто, так? От кожен, хто творить Хмельницький, там, ну, чому тут люди живуть, чому саме тут будинки стоять? Да? Бо є якась спільна творчість, і ви разом спільно робите місто, ви спільно робите там, взагалі Поділля, всю Україну, та? Ми Європу всі разом робимо. От це от зроблений за подобою творця. А якщо вона сидить, значить... Бухає просто. Це вже... До речі, про продуктивність і взагалі про будь-яку діяльність. Ви все-таки люди досить дієві, ви ніколи не стоїте осторонь подій, які відбуваються в країні, ви намагаєтеся навіть інколи і очолити певні якісь рухи. Повернемо вам сказано, куди діватися. Живе в такій країні. І от, власне, якщо перенести нашу розмову в це русло про таку громадську активність, оця ваша позиція така гучна, скажімо, стосовно українства. І от в одній з своїх публіцистичних статей ви пишете про те, що українці, вони завжди їм чогось не вистачає. Якби ми жили, як, наприклад, там японці робили техніку, якби ми були такі педантичні, це, як німці. Це нам весь час так, так говорять. Так, так. А ми відбиваємось, ми захищаємось, говоримо, тобто, шановні друзі. Українці не можуть бути японцями, не можуть бути німцями. Що насправді нам бракує? Чого? Давайте краще говорити, що у нас є. Тому що те, що у нас бракує, ми з вами його ніде не візьмемо. От бракує, Господь Бог нас такими створив. Давайте використовувати те, що у нас є. Українців є багато переваг. Ну, там і не такі акуратні, як німці, безперечно. А може це і не потрібно. Зате у українців є чудова риса, нам потрібно мало. Ми не хочемо бути найбагатшими. Українці, як це сказати, спадково ведуть, скажімо так, екологічний спосіб господарства і культури. От у мене є, а більше мені не треба всіх грошей. Мені не треба 33 завода, так? Мені хатка, сіножатка, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і все. А ті всі інші, вони не українці, так? Ні, ну от є різні люди. Йдеться про річище культури. Знаєте, ми ж не будемо говорити, всі люди різні, і якщо ми будемо говорити без узагальнень, то тоді вийде, що ніяких українців не існує. Ми говоримо про українців в межах системи цінностей, власне, нашої культури, те, що створено. От. А система цінності, власне, культури така. Той, хто не відноситься до культури, так він хоче чогось іншого. А такий класичний от образ культури, який ліпить українця, до того ж, от уже можна сказати, що греки писали, що у скіфів загострено відчуття справедливості. От українців спадкували, у скіфів це загострено відчуття справедливості, що ми з вами побачили в 13-му році. Так? Несправедливо повелися, побили дітей. Українці піднялися, пішли голіруч проти. Не собиралися. От українці, вони такі от малахольні, що для них. От росіяни говорять, і що? Вам стало краще жити? Ми кажемо, так ми не за це там під кулі лізли. Ми за справедливість, за честь, за свободу. Та що та свобода? Її на хліб не намаж. Правильно, бо для них це не цінність. Для них цінність те, що мажеться на хліб. А для нас цінність інша. От тим культури відрізняться. Так, давайте це спробуємо використовувати, а не говорити, що нам чогось не вистачає. Та всі говорять, українці хуторяни, не мов би це погано.
А у нас діди хуторяни, причому і з батькового боку, і з маминого боку. У нас, коли дід розповідав про хутір, він ще його пам'ятав. От я таких очей не бачу. І сьогодні ми садимо садок, ми діда згадуємо. Так? У нас сьогодні хутора нема, але є будинок, і ми ним займаємось, ми діда згадуємо. Тому що це, як би вам сказати, це цінність того, що у тебе тут в руках сьогодні. Не того, що ти пішов, купив. А того, що ти викликав, так. Бо яблуню купити, яблуко можна купити, яблуню не купиш. Та й не вкладеш в неї, так. Стільки тої любові. Так, а сьогодні, коли ти її знімаєш з дерева, і ти за це повинен заплатити часом, ти за це повинен заплатити життям своїм, тому що скільки садів за життя може людина виростити. Ну, от у нас дід був. От сидів своє в таборах, повернувся, посадив сад, виплекав його, виростив. І тут приходить із міського бумага, що у них півділянки відрізають і будуть віддавати там під завод. А у нього там сад. От те, що ти купиш. Да? Що робить наш дід? Наш дід бере лопату, під кожне дерево прокапує канаву на другу половину ділянки, яка його. Кожне дерево оббиває з усіх боків дошками. Так? Корневу систему. Корневу систему, отак, знизу. Робить канаву повністю. Там далі чіпляє лебідку, чіпляє його тросом і перевозить кожне дерево на нове місце на ділянці, яка залишається у нього. Оце хуторянин. Тобто він кожне дерево, кожен кущ разом з корневою системою перетягнув на свою ділянку. Це, мабуть, так ви розповідаєте, в мене зразу аналогія з вашим життям. Тому що, незважаючи на те, що ви світами мандрували і жили в Росії багато часу, але оце коріння все-таки притягло вас назад до своїх витоків. Це, до речі, був дуже прагматичний вибір. Тому що ми сіли та говоримо, яка найвища кар'єра в Росії? Бути похованим в Кремлівській стіні. От ти хочеш бути похований в Кремлівській стіні? Я не хочу. І я не хочу. Так що ми тут робимо? А в Україні нема найвищої кар'єри, розумієте? В Україні у кожного своя кар'єра. Нема такої універсальної цінності. У мене імперія. У нас нема Кремлівської стіни. Нема куди прагнуть. Навіть на Байковому цвинтарі не всі хочуть бути похованими. Так, як це не дивно. Тому у кожного своя. От Україна дає можливість тобі реалізуватися в тому вигляді, в якому ти хочеш. І тому переїзд в Україну якраз був і пов'язаний з тим, щоб ми зосередились, власне, на книжках, на письменництві, на виданні книжок, на, як би так сказати, не піднятті, започаткуванню. Чи відродженню. Так, відродженню власного книжкового процесу. Тому що, коли ми приїхали в Україну, про це навіть мови не було. Ми зробили опис всіх книжок і тоді, так. І це сотні назв. Сьогодні на рік виходить нових 12-15 тисяч, а тоді всього в наявності було. Тобто це 6 тисяч. Сотень було всього в наявності. От, до речі, власне, вас в Хмельницький привела така гарна подія. Це презентація нового роману. Він от лежить у нас річка, окремим дієвим персонажем. Це, власне кажучи, «Забудь ріка». Це про це роман і є, насправді. Так, так. Це нас на це діло і надихнула історія наших дідів. Один з яких був ворогом народу, а другий був червоноармійцем. І просте питання, а який з дідів краще? От ми в школу ходили, піонірами були, комсомольцями, і сказати комусь, що дід ворог народу, так? А сьогодні комусь сказати, що у тебе дід красноармієць, так? А виходить, що один дід завжди неформатний. А так не буває. Так, не буває, в принципі. Але так є. Так є. Ні, але значить він не неформатний, значить ми просто не вміємо ставити, значить ми щось не розуміємо в власних дідах. Якщо ми по себе посадимо в шкуру кожного з них і зрозуміємо, а чи був у нього вибір? Ну от ми вирішили дослідити, бо письменник, він коли чогось не розуміє, то він пише книжку, щоб розібратися. От як студент пише курсову чи диплом. Монографія. Да, а це монографія. От. Але розбиратися ми вирішили не в історичний шлях, а в сучасний, тому що історичний роман – це дуже добре, особливо товстий. Наша задача була примусити читача самого розбиратися. А є такий хороший письменницький спосіб. Якщо ти хочеш читача примусити чому розбиратися, намалюй йому головного героя, з яким би він легко себе ототожнив.
Ну от як комусь пролізти в шкуру героя? Дуже просто. Беремо типову, абсолютно сучасну людину. Жінка, там 20, ну, до 30, закінчила університет, народила дитину без чоловіка, значить, працює в Києві, знімає квартиру, значить, дитина. Все. Можна таку людину зрозуміти? Легко. Таких от на вулиці. Так. У нас в Києві взагалі там палець кинь, двох зашибеш. Так? І її, відповідно, кохання виникає раптом. Так? І от в цей момент, коли у неї раптом кохання, ми її примушуємо розбиратися із своїми дідами. Як пов'язані ці речі? Ніяк. Але виходить, тому що її діда колись забрали НКВД і під чужим іменем. Під чужим іменем, а це її кохання її нове має таке саме ім'я. І його батько був того самого імені, якого її дід коли під чужими документами забрали. Я на стоп. Так що твій батько виходить мій дід і починають розбиратися, тому що це не жарти. Я вибачаюсь, коли це виходить, людина, яку вона покохала, нарешті сталося, виходить її рідний дядько. Так, так не буває, да? І ми примушуємо. На жаль, так буває. Так буває, так. Але треба розібратися, якщо це так, то це одне, якщо ні, то треба довести. І от абсолютно нормальна людина, успішна, і раптом, та по барабану і це Друга світова, по барабану ці діди воювали, їм як всім. Але от тут розібратися треба. І разом з читачами розбираються. Разом з ними намагаються розібратися, а що таке була Червона армія, як туди люди потрапляли, за що вони воювали. Ми навмисно, там один з героїв у нас, син офіцера УНР, ми його відправляємо в Червону армію, щоб і він, і читач могли зрозуміти, наскільки все, подивитися з боку. А комсомольця відправляємо в дивізію Галичина, а польського солдата відправляємо в ліс, в УПА. Для того, щоб це, власне, ці біографії зрозуміти всю цю палітру. А на протиставленні краще розуміється, розумієте? Ну, от на сьогодні це теж дуже цікавий такий феномен, тому що, от, скажімо, східний світ, русський мір, так званий, так? Не зовсім хіба він, хіба він здатний зрозуміти оті речі, про які ми з вами говорили, за що борються українці? Безперечно не здатний. Так? І якщо от їх представників, їхніх закинути в українське середовище? Ой, побоюсь, що це із життям росіян буде роман. Ми там довго прожили, і ми досі підтримуємо контакти з старими друзями і цим. Вони, у них система добра і зла інша. Нам їх не зрозуміти ніколи. Наведу простий приклад. Приїздимо ми з Москви в Київ. 10 років вже в Москві жили, до того 3 роки на Уралі, об'їздили всю Росію, і ми, грубо кажучи, ну, те, що називається в контексті, в річищі. Виходимо з поїзда, вокзал в Києві, і просто от біля вагона біжить дві наших київських тітки з сумкою цією чумацькою, такою картатою, там, знаєте, такі сумки. Біжать, а тут цей дядько курить. І от, ну, як годиться, вони його починають оббігати. І, звісно, з різних боків. Одна біжить туди і сумкає в дядьку. І от ми стоїмо, і абсолютно, знаєте, таке зразу неприємне таке відчуття, блін, зараз як почнуть лаятись, це буде скандал, крики, бо вони ж поспішають. А він же ж... І зараз, ну, от, от коли просто неприємна ситуація на вулиці, якось так кисло стає всередині, і думаємо, блін, зараз. І що ви думаєте, що вони зробили? Вони всі почали сміятися втрьох. І ми говоримо, боже, ми в Україні, нарешті. Тому що в Москві це неможливо взагалі. Вони можуть побитися, вони можуть посваритися. Вони агресія, звичайно, побутовує зовсім інший і, відповідно, ну, побут, словом, і інша країна, і дуже далеко система координат від нашої відстоїть. Тому, ну, вони там своє пишуть, вони своє читають, вони своє розуміють, нам своє робить. А от міжкультурний діалог – це вже потім, коли ми себе зрозуміли. То ви від гріха подалі повернулися в Україну? Ні, ми просто не захотіли бути похованими у кремлівській стіні. Бо людина повинна бути апломб, ну, на нашу думку, повинна ставити мету. Ми люди амбітні, і тому ми ставимо собі високу мету. Ні, ну а потім іще ж самореалізація. Якщо ми вже взялися за літературу, то треба розуміти свої перспективи. Ми подивилися, що в російській літературі перспектив у нас нема. І не тому, що у нас не вистачає там, як би сказати, хисту, а тому, що ми не розуміємо підтримку, не розуміємо опори у нас нема. То, ну, коротше кажучи, якщо ти письменник російський, ти повинен знати російську культуру, російську мову, ти повинен стояти на плечах. Вібрати клас... ці всі а ми їх їхні... не знаємо. Точніше, може, і знаємо, але вони для нас чужі. Росіяни, вони завжди чітко знали, куди вони йдуть і для чого, і навіщо вони це роблять. А ми, українці, на жаль, завжди... На щось очікували.
Справа в тому, тут є дві складові. Справа в тому, що Україна демократична, демократичний устрій України – це, напевно, перший устрій, який взагалі був, тому що навіть у Скіфів була рада скіфська, яка там призначала цих королів, обирала і зганяла. Царя могла зняти запросто. Навіть у скіфів, вже не говорячи про половців, вже не говорячи про віче руське, вже не говорячи про козацьку демократію і так далі. І оцей демократичний спосіб мислення, він завжди породжує суперечки, обговорення, діалоги, ну, інколи до мордобою доводить, але це такий спосіб самоорганізації. І тому, до речі, от у нас погано працює реклама. Тому що люди, кожен має свою думку, і кожна думка окремо. І тому рекламний, це, до речі, гальм дуже. Там, де рекламний ринок добре розвивається, в Росії, наприклад. Там, якщо щось запустили по телевізору, всі купують. Всі однозначно. У нас зіркою стати дуже важко в Україні. Це треба, щоб тебе з Європи привезли, та виграв Євробачення. А нас навпаки, те, що рекламується, те викликає сумнів, так? Значить, щось не те. Так, а це дуже погана ідеологія для збирання держави. Назвіть мені держава, яка збиралася на демократичних засадах. Всі західні демократії зародилися з об'єднання феодальних під одною рукою. Вони демократіями стали тоді, коли вже вичерпалася влада одної еліти, одної, і треба було зміна, да? Там буржуазні всі ці діла були на базі королівств, князівств і таких інших абсолютно тиранії в великому сенсі, а монархії і, скажімо так, зовсім не демократичних режимів. А демократія тут потрібна була потім. А у українці демократія була зразу. І демократія дуже погана штука, коли треба всіх, значить, вишикувати, намалювати кордон. Тому що вони починають всі розлазитися. На превеликий жаль, наш час прийшов сьогодні. Сьогодні час демократії, і українці отримують ті переваги, яких ми раніше не мали.